В Одесі стартує перший міжнародний турнір з бадмінтону «Одеса Оупен». Захід проходить на базі спорткомплексу Міжнародного гуманітарного університету. Результат підписаного договору про співпрацю між президентом ВИШУ Сергієм Ківаловим, Федерацією бадмінтону Одеської області та Федерацією бадмінтону міста Києва. Тристоронній договір про спільну діяльність відкриває нові спортивні горизонти та можливості для поглибленого співробітництва. Саме Одеська юракадемія та Міжнародний гуманітарний університет були обрані головними базами популяризації цього виду спорту, адже вищі вже мають розвинуту спортивну інфраструктуру. Це олімпійський вид спорту, і сьогодні я дивлюсь, і студенти, і молодь в цілому, і в Одесі, і в цілому в країні, вони, ну, придають особливе значення. У нас є для цього всі умови, для того, щоб займатися в наших і в одному, і в другому спортивних залах. І чемпіонат у нас буде на 8-й проходити, там, да, накрито. Ми там якраз завершили будівництво, не будівництво, а повну реконструкцію цього залу, критого, зимнього. Напередодні був підписаний ще один меморандум між Одеською юридичною академією, Федерацією бадмінтону України та Одеським обласним управлінням фізичної культури та спорту. Тож спортивні зв'язки тільки ширяться та міцніють. Завдяки цим договорам в університеті була впроваджена програма «Шаттл Тайм» з навчання вчителів викладання дисципліни бадмінтон на заняттях фізичної культури. Радіють майбутнім перспективам і новоспечені партнери – Федерація бадмінтону міста Києва. Особливу роль у досягненні позитивного результату гості відводять президенту Одеської юридичної академії. Сергій Васильович такой заядлый болельщик и любитель бадминтона, и вообще не только, а спорта. Почему приятно общаться именно с таким человеком? Он популяризирует вообще спорт в целом, в том числе и бадминтон. У юридической академии есть большая база для того, чтобы проходили вот такие турниры. И Сергей Васильевич этому только способствует. Меморандум заключается о совместной популяризации и развитии бадминтона между Киевом, между Одессой. Это проведение турниров, это проведение семинаров, это проведение научно-методической работы. Завдяки постійному розвитку спортивної інфраструктури та увазі до питань фізичної культури з боку керівництва ВИШУ, у цьому році в Одеській юракадемії пройде відразу декілька фіналів масштабних змагань різного рівня. Год назад между Федерацией бадминтона Украины, которую представляет президентом, который является Днепров Алексей Сергеевич, и президентом нашего университета Сергеем Васильевичем Киваловым, был подписан меморандум о сотрудничестве в целом, в глобальном масштабе по Украине. И этот меморандум дает плоды в том, что огромное количество мероприятий, огромное количество чемпионатов, например, такое, как впервые за 8 лет проведение Одесской областной универсиады по бадминтону, а самое главное, проведение чемпионата Украины среди студентов, финала всеукраинской гимназиады, они также будут проходить в Одессе на базе Национального университета Одесской юридической академии. И наш ВУЗ, благодаря этому сотрудничеству, благодаря тому, что у нас лучшая в стране спортивная инфраструктура, уже давно стал центром проведения различных соревнований, в частности, такого замечательного вида спорта, олимпийского вида спорта, как бадминтон. Початок нової співпраці поклало відкриття першого в історії міста міжнародного турніру з бадмінтону «Одеса Оупен 2020», який проходить на базі спортивно-оздоровчого комплексу Міжнародного гуманітарного університету на 8-й станції Великого Фонтану, де тільки завершилася масштабна реконструкція. Міжнародний турнір «Одеса Оупен», який об'єднає 170 кращих спортсменів з різних країн світу, пройде з 23 по 26 липня. Будут спортсмены из Болгарии, из Дании, из Сингапура, из Китая заявлены. Турнир подразумевает смешанный формат как любительского бадминтона, ветеранского движения, так и профессионалов. Это парные разряды. Будет проходить он 4 дня, начиная с 23 июля, заканчивая 26. 26 будут финалы. До того ж, фінал Всеукраїнської універсіади також пройде на базі Одеської юридичної академії. Усі учасники меморандуму впевнені, що попереду багато нових перемог та успіхів. А головне, бадмінтон в Україні стає все популярнішим, а значить, наші олімпійські вершини все реальніші. Тільки за останні 2 роки Одеською юридичною академією спільно з Федерацією бадмінтону України та Федерацією бадмінтону Одеської області було проведено велику кількість турнірів. І головне – відроджений турнір з бадмінтону «Кубок Чорного моря». Після тривалої перерви змагання проходять на базі спортивного комплексу Міжнародного гуманітарного університету на 8-й станції Великого Фонтану. У минулому році «Кубок Чорного моря-2019» зібрав понад 200 спортсменів з 13 країн світу.